Фізкульт-привіт! Федерація футзалу міста Києва вітає усіх з початком нового футзального сезону. Цього року чемпіонат міста Києва зібрав під свої знамена більше 70 команд, які будуть виборювати звання чемпіона міста Києва у 4 лігах. А незабаром стартує жіночий чемпіонат міста Києва, а також чемпіонат серед дітей у 2 вікових категоріях. Отож, можемо сміливо привітати київський футзал з досягненням гросмейстерської відмітки в 100 команд за сезон. Розпочався чемпіонат відбірковим етапом. Про проміжні підсумки цього етапу поговоримо далі. Рубрика «Новини ліги». Відбірковий етап умовно розподілив команди на 9 груп. У найсильнішому дивізіоні, а це групи Е та Ф, вже зіграні матчі 2-го та 3-го турів. Фаворити йдуть без очкових втрат та ігрових проблем. А от хто складе їм компанію в найсильнішому дивізіоні після відбіркового етапу – це вже питання наступних програм. Поки що дуже переконливо виглядають «Альтернатива» та «Політехнік», підтягуються «В9» та «Юриновація». У групах G та H фаворити визначились лише нещодавно. У групі G ним стала команда «Партизан», яка поки що набрала максимум очок. Також впевнено виглядають «Вікінгс КНУ» та «ОТП Банк». У паралельній групі одразу 3 команди претендують на звання кращої як по грі, так і за результатами. Серед них «Атлетік», «Укрмагнезіт» та «Газм'яс». Результати перших турів у вищій лізі виглядають так. У групах І та К абсолютними лідерами є SB Team та Ranvin.com.ua. Але пити чемпіонське шампанське їм ще зарано, адже Укрексімбанк та Фокстрот дихають в спину. Щоправда, чим закінчиться відбірковий етап, не знає ніхто, адже кожна команда може вистрілити в будь-який момент. Результати команд на екрані. Не менш запеклі баталії можна спостерігати і у другій лізі. Незважаючи на умовну нумерацію ліги, команди тут зібрались не найслабші. А от на що награли колективи на даний момент, покажуть таблиці. Крім основного турніру, Федерація футзалу міста Києва проводить і корпоративні турніри. Вже закінчилися змагання в Доу Кап, а зараз тривають турнірні баталії в Starlight Media Cup 2013. Про новини з таборів інших турнірів поговоримо далі. Рубрика «Турнірні новини». Турнір Доу Кап 2013 зібрав під свої знамена 8 команд, які так чи інакше пов'язані з IT-технологіями. Після групового етапу у матчах на виліт найвдалішими виявились команди «Інфопульс» та «Пром.UA». Фінал став справжньою прикрасою турніру, а його переможцем стали гравці «Пром.UA», які тепер як мінімум на рік можуть називати себе найкращим IT-колективом міста Києва. «Від айтішників», сказали телевізійники і організували свій турнір. Працівники компанії Starlight Media розподілились на 16 команд і розпочали справжні футзальні баталії. На даний момент вже зіграно матчі першого кола групового етапу. Щодо фаворитів, раджу звертатись до екстрасенсів каналу СТБ, адже кожен матч непередбачуваний, та й команди виявились по футзальному сильними. За розвитком подій у першому в історії Starlight Media Cup слідкуйте в наступних випусках нашої передачі. Що, перш за все, цікаво вболівальникам на трибунах? Що є метою кожного гравця на майданчику? Звичайно, це голи. На черзі рубрика «Гол місяця». There will be no stopping. It's when you go harder than somebody, man. This right here is domination. This here what you call domination. It's
a combination of skill and concentration. So rise to the occasion, do something amazing. Cause anything that I do, I dominate it. This here, what you call domination. It's a combination of I wanna rock right now. So I'm probably playing on your block right now. I'm so internationally known. Catch me at the London with your girl, you're home. Slide like Mike Jack. And if it's the right track, then you know I might. Kid like me can take his mic around the world like a big ass thing and rock the masses from Madrid to Calabasas. He wanna make he go through the devils in Tokyo. Say they know me though, cause I'll be putting in work. Commit my life to rebirth, but respect it cause that's my word. And I'm sure you heard about a new sound gone round. She might have left my hood, but she was born in my town. You didn't know how we was doing the scene. Well, it's alright, it's alright. I know you know, I see you smiling at me. Well, it's alright, it's alright. Boom, here comes the boom, ready or not. Ось такі вони, найкращі голи жовтня. Але все ж, головними дійовими особами на майданчику є ви, шановні гравці. А завдяки сучасним технологіям, ми маємо можливість прослідкувати ваші емоції на майданчику під час матчу. На черзі традиційна рубрика «Лиця футзалу». Завершується перше в історії футзал-шоу. Федерація футзалу міста Києва бажає усім учасникам та вболівальникам незабутніх спортивних вражень та яскравих емоцій від футзалу. До нових футзальних зустрічей!